Вулиці Рівного вам розкажуть. Саме з такою назвою презентували бібліографічний показчик. Це книга про історію назв вулиць обласного центру. Це історія нашого міста. Тому що я вважаю, що кожен, хто проживає в місті, має знати вулицю, на якій він живе, чому вона саме так названа, або чому вона носить ім'я того героя і що ця людина, який вклад зробила для нашого міста. Наталія Гайдук – одна з тих, хто збирала, формувала матеріали та писала статті для книги. Це друге видання бібліографічного показчика. Перероблене і доповнене, оскільки за останні 4 роки було змінено понад 80 назв вулиць. Тому за змістом вони дуже відрізняються. Коли розпочалась повномасштабна війна, перейменування об'єктів міста набрало обертів. Зокрема, вулицю, названу на честь радянського фізика Ігоря Курчатова, змінили на Володимира Стельмаха – героя України, що врятував побратимів ціною свого життя. Своїх хлопців заховав роту, а сам пішов. Влучив якби із РПГ, ну, але не шкодив, тільки пошкодив танка, бо танк був вкопаний. Відповідно, пробігаючи, біг би в другу сторону від своїх. Танк стріляв по йому. Нині у Рівному не зосталось вулиць, що носять назви радянських чи російських діячів. Відтак, на честь українських військових називатимуть авеню, які будуватимуть надалі. Вулиці, які вже є наймані, ми їх не хочемо фактично перейменувати, тому що люди теж хочуть там називати по-іншому. В свою чергу ми зупинили до того періоду, поки не закінчиться війна. Але якщо у нас будуть нові мікрорайони розбудовуватися, будемо називати нашими героями. Проте на деяких будинках таблички з назвами вулиць досі російською мовою. До прикладу, у центрі Рівного на вулиці Міцкевича. Та у міськраді кажуть, таких табличок небагато, з часом їх змінять. Деякі, наприклад, є ті будинки, які належать до СББ, то вони вправі самостійно замінити, тобто це їхня власність. Ті будинки, які є наші, наприклад, комунальні, це ми міняємо за свій кошт. Це невеликі, незначні кошти, невеликі навантаження, але з часом вони всі змінюються. Тобто, можливо, там не на часі в когось, що там змінювати сьогодні табличку, там на часі допомогти краще Збройним силам. Але я думаю, за спільним часом ми це все змінимо, тому що вулиці все-таки вже названі, вони існують і ми їми користуємося. Загалом робота над бібліографічним показчиком тривала протягом 2023 року. До книги увійшли майже всі вулиці Рівного. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.